Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий. Київ, сядь! Вони заплатять нам кров'ю! Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. Не йди! Я прошу тебе, не йди! Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну. І ми сподівалися тільки на те, подивись, це ж діти, що нам вистачить сил. Душу і тіло ми боролися. Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні. Щоб ви боролися і перемогли.